І є понад сотня інвесторів кількох житлових комплексів банку «Аркада» зібрались під офісом президента, вийшли на Банкову через затримку будівництва їхнього житла і відтермінування більш як на 2 роки введення цих будинків в експлуатацію. Вимагають у президента втрутитися в цю ситуацію. За перебігом акції стежить кореспондентка 5-го каналу Олена Соловйова. Зараз вона на зв'язку зі студією. Олено, мої вітання. Отже, як мітингувальники озвучують свої вимоги і чи виходив хтось з Офісу президента до них? Вітаю, Катю. Розкажу по порядку. Незважаючи на те, що час від часу зривається на зливу, від 11-ї години мітингувальники перебувають під офісом президента, але розпочалася акція протесту не тут, а під будівлею забудовника банку «Аркади». Туди інвестори принесли порожні коробки як символ того, що жити їм ніде, а їхні житла стоять збудованими порожніми коробками. Як вони нам розказали, вже від весни заморожені будівництва одразу по кількох ЖК, навіть ті будинки, які вже фізично збудовані, зведені, вони не підключені, нічого там не відбувається. Чому так, люди не розуміють, кажуть, від забудовника отримують різні пояснення, буцімто у всьому винен конфлікт забудовника з міською владою. Однак, як розказали нам інвестори, з якими ми поспілкувалися, зокрема інвестори житлового комплексу «Евріка», вони пов'язують проблему свого ЖК з іншим об'єктом банку, скандальним будівництвом «Патріотика» на Озерах. Трошечки нагадаю, це протистояння довкола цього будівництва точилися роками через те, що, як виявилось, на місці будівництва мала бути заповідна зона. Київська влада скасовувала, визнавала будівництво незаконним, тривають суди. І от люди вважають, що через проблеми на цьому об'єкті і їх об'єкти також заморожені. Чому, не розуміють, адже, кажуть, у них начебто все було нормально по їх ЖК і квартири сплачені наперед. Що ще кажуть інвестори, чого вимагають? Давайте послухаємо від них. То ДБК не працює. То НБУ заарештував їхній рахунок. Одним словом, правильно сказав виступаючий, що на Патріотиці там якісь проблеми з земельною ділянкою, то вони залучили інвесторів на Евріці, взяли з нас 100% оплату, і потім ніхто, ми заручник. Ми оформили колективні звернення до президента «Аркади» Поливода, до президента України Володимира Зеленського, а також до мера Києва Кличка. Взагалі 13 тисяч інвесторів. 13 тисяч інвесторів, ну разом з сім'ями це 30 тисяч людей. До людей з банку ніхто не вийшов, але ситуацію нам прокоментували, сказали, мовляв, вони тримають і так постійний зв'язок з інвесторами. Коли відновиться будівництво, строки не назвали, а як прокоментували ситуацію, давайте послухаємо позицію забудовника. Що «Евріка», що «Патріотика» на Озерах – один забудовник, то зрозуміло, що проблеми ідентичні. І якщо ситуація була напруженою в стосунках з містом, а будь-який крок, який сьогодні здійснюється в рамках будівництва, не погоджений з містом, забудовник отримує перешкоди на процесі будівництва. Далі люди рушили, власне, під офіс президента, там вони свої вимоги повторили, вони вимагають втрутитися в ситуацію, кажуть, що хотіли би, аби до них вийшов безпосередньо Володимир Зеленський або глава Офісу президента Андрій Богдан. Утім, до людей вийшов такий представник офісу, він сказав, що передасть вимоги, не представився і більш нічого не прокоментував, сказав, ми передамо, і пішов. Отже, люди чекали, наскільки ми бачили, ніхто до них більше не виходив, і зараз вже мітинг добігає кінця, однак, як він відбувався, пропоную послухати, подивитись.
Отже, люди вимагають, аби усі учасники, усі сторони, долучені до їх ситуації, сіли за стіл переговорів. А нині, наскільки ми бачимо, мітинг добіг кінця, тож у мене на цьому вся інформація. Катю,